Нарада з питань об'єднання територіальних громад району відбулася 10 травня за участю керівників району та сільських, селищних, міського голів. Відкрив роботу даного зібрання голова Тиспинецької районної ради Володимир Семенів і висловив свою думку щодо майбутнього об'єднання громад. Повинні зробити все можливе разом з вами, щоб не допустити того, що місто Івано-Франківськ анексує 16 наших населених пунктів. Не допустити. Чому не допустити? Я попробую вам пояснити. Частково я казав це на засіданні президії. Що є основою громади? Бюджет і власність. Власність я поділяю на дві речі. На комунальну власність. Це об'єкти, які є на території села. Школа, ФАП, будинок культури і так далі, і так далі. І найосновніше – питання землі. Такої землі в районі за межами населених пунктів є не багато, ні мало, яка сьогодні не віддана нікому по договорах оренди – 2317 гектарів. Це згідно інвентаризації. Не забувайте про те, що в 91-92 роках чимало земельних ділянок давалося у довготермінову оренду на 49 років. Термін такої оренди, беремо 91-й, плюс 15, 24 роки, за одне покоління, яке пройде, закінчиться. Що таке розірвати угоду по оренді землі? Посилається інспекція на 100 гектарах, знаходиться незасіяних 30 соток, складається акт про неефективне використання землі і договір оренди розривається. Чи десь несвоєчасно сплачена орендна плата? Йдемо далі, пройдеться все, утворюється повіт Івано-Франківський, кількість депутатів буде в два рази менше. Умовно, прогнозуємо. Буде 30 депутатів від міста і 6 депутатів від 16 сіл, які пропонують приєднати до міста. Голосують в тому селі, я ж запитував, ви ж свідки, буде хто був на розшедовому засіданні президії. Що місто помогло тим 5 сільським радам, які входять в склад міста Івано-Франківська? Крім висоток, ви чули відповідь людини, яка була присутня в залі? Повторюватися не буду. Тепер найосновніше питання – питання фінансів, ще перше, яке я озвучив. Я попросив зробити мені витяг залишків коштів на рахунках наших сільських рад, міської, селищних і сільських. Так станом на 8.06 на залишках сільських, селищних, міської ради є 36 687 тисяч. Якщо сумарно збити доходи чи кошти, які є на рахунках цих 16 сіл, які місто хоче забрати, то ці доходи складають 26 306 тисяч. Іншими словами, 71,7%, тобто 72% від тих коштів, які мають всі решта міська, селищні ради, сільські ради. Розумієте чи не розумієте? Що цікавить місто? При об'єднанні громад область повинна враховувати думку мешканців Тисменницького району. Це бачення голови Тисменницької райдержадміністрації Івана Семанюка. Ми маємо вже принаймні десь якісь рамки, коло яких ми можемо формувати оці громади. І я би хотів все ж таки, щоб вони йшли, бо досвід, наприклад, Бурштинської ради, так ви чули всі, вони це пройшли рік тому і вони вже сьогодні дійшли добровільно. Хотілося, щоб теж, ну є, знаємо, що є в нас сільські ради, які ну, категорично, ну, на сьогоднішній день категорично не мають бажання ні з ким об'єднатися. Але вони змушені будуть бути включені в якісь, в якусь громаду. То принаймні ви сказали, якщо ми не об'єднуємося до моменту X, але нам би було краще там. І ми б їх тоді включили в той перспективний план до тої громади, і нехай би воно там так було. Бо ясно, що є територіально, що комусь їздити умовно, ну мені до Тлумача, а Слобівців, ну ніяк не пасує. Якщо б мене включили туди, хоча ми колись там були в Тлумацькому районі, там чи в Богородчанському. От буквально зацитую лист
У відповідності до рекомендацій позачергової сесії обласної ради від 5 червня просимо в термін до 17 червня подати регіональній робочій групі з підготовки перспективного плану формування територій громад області та офісу реформ Івано-Франківської області остаточні пропозиції до проєкту перспективного плану формування територій громад області, ну, відповідно до методики, вони згадують ту методику. І з метою врахування інтересів територіальних громад у відповідності до статті 11 цієї ж методики, всю роботу з підготовки, проведення консультацій, проводити з координацією головами районних рад, участі депутатів, ну, то, що ми зараз і, в принципі, робимо. Основну увагу взяти, от то, що я говорив на початку, розроблений робочою групою проєкт перспективного плану формування територій громад області в кількості 40 об'єднаних територіальних громад. Тобто, прив'язку робити до другого варіанту, який представляв керівник апарату і керівник офісу реформ. Тобто десь, я кажу, є інформація Володимира Миколаївича, що нам дають рамки 5. Я би просив, щоб ми оце обговорили, бо сьогодні маємо тиждень фактично до 17-го. Ми його подамо і вже там вже, ну, мало хто нас буде слухати. Максимальна кількість громад має бути в районі 5. У нас поки що засвідчено в перспективному плані 8. Отже, сьогодні на нараді зібрались очільники сільських селищних громад, щоб уточнити із 8 зробити 5 громад. Голови сільських громад взяли активну участь в обговоренні даного питання. Не таке це вже просте питання, як об'єднюватись. Як зазначив голова Тисменницької районної ради Володимир Семенів, між людьми кинуто кістку. Думки сільських голів були різні. Зокрема, місто хоче з'їсти село. Про це говорив сільський голова Старого Листя. І місто не хоче бачити село, і це вже останні 3 роки, і передвиборна програма президента була те, що він бачить малі і великі міста, а їх бачить біля міст. І це було в програмі, і це було сказано, коли асоціація українська боролася за село, це питання далі продовжується. І офіс реформ, який нині створений по містах, він це є дочерня підприємства асоціації міст, не асоціації сіл. І фактично вони замовуху роблять для міст. Ми бачимо, яка критерна нині є. Для міста потрібно село. І воно завжди на село знущалося. Знущається сьогодні, стільки ви бачите прикладів. Наша позиція відносно міста першій нараді була дуже жорстка. І спочатку до міста ніхто не хотів, місто було в шоці. І я думаю, якби ми таку були позицію, об'єднавшись, тримали далі відбивати місто, то можливо було б якась перемога для нас. Виступали сільські голови, села яких уже в перспективі входитимуть в територію міста Івано-Франківська. Звучали думки різні. Не будемо нічого робити, бо за нас все зроблено. Або треба робити так, щоб потім люди нас не звинувачували. Так, у Березівці громада села ні з ким не хоче об'єднуватися. Були громадські слухання, і якщо буде силове об'єднання, то Березівка піде в Івано-Франківськ. Далі були явні суперечки. Чернігів з Березівкою не хочуть об'єднуватися. Ми повинні не втратити село. Свою думку висловив сільський голова села Чернігова. Село Узин визначилося приєднатись до Ізупільської громади. Більшість приміських сіл не бажають приєднуватися до міста Івано-Франківська. Село Рибне прагне перейти хоча б до Явниці, а не до міста. Село Павлівка точної думки село ще немає, тому що не проводили сільські слухання, хоча громадські активісти та депутати прагнуть об'єднуватися тут в районі, а не до міста. Отже, в громадах немає єдності, є конфлікти між селами. Як будемо об'єднуватися, ще не визначились.